більше 100 років тому на вулицях Тернополя з'явилися перші авто. Поступово вони заполонили місто, яке тепер без гулу двигунів уявити важко. Тоді авто стали частиною міської культури. Володіти машиною означало оплачувати роботу водія та мати власного механіка. Тому у першій половині 20-го століття автівки свідчать про неабиякий достаток. Хто були першими власниками авто у Тернополі до Другої світової війни? Яким транспортом користувалися тернополяни? Напевно, все-таки саме більше це було двохколісний транспорт, а більш заможні люди використовували вже автомобілі. Замість клаксонів і шуму двигунів – стукіт коліс фіакри по бруківці. Так звучать вулиці Тернополя на початку 20-го століття. Фіакр – це свого роду бричка, дуже схожа за своїм функціоналом на сучасне таксі. Спереді сидів фірман, позаду було місце для багажу. Фіакри перевозили від 2 до 4 пасажирів. Вони були різного фасону, різного кольору. Про правила вуличного руху нагадали тернополянам й омнібуси. Багатомісні вози, запряжені кіньми. Вони з'являються на вулицях міста у 1912 році. Перший маршрут у Тернополі пролягає від залізничного вокзалу до надставної церкви через центр міста. Другий поєднує Заруддя і Миколинецьке передмістя. Тогочасна преса згадує, що серед городян це був дуже популярний вид транспорту. Воно дещо нагадує сучасні маршрутки. Колесо. Так у Тернополі називають перші велосипеди. А велосипедистів – наколесниками. Такі слова, як велосипед, велоцепед, ровер, прижилися пізніше. А велосипед заявив серйозно про себе як транспортний засіб. Про колесо, якому майже 100 років, розповідає Остап Бойко, керівник львівського клубу «ЗАЗ Козак». Враховуючи, що на велосипеді, власне, на цьому немає бірки, а це є саме основне під час ідентифікації, тому що велосипедні заводи – це фактично були фабрики, які займалися складанням. Вони отримували з різних міст деталі і, враховуючи регіональні якісь особливості, збирали на цьому місці велосипеди. Цей, власне, бірки немає, але по інших речах, такі як педалі, такі як з'єднання самих частин велосипеда, можна зрозуміти, що це велосипед принаймні до воєнного випуску, а крім того всього, що в нього присутній цей багажник, який чітко вказує на його використання під час війни. І, власне, він сюди попав з горища людей, котрі отримали його в спадок від своїх родичів, котрі бачили момент, як війська відступали в 44-му році під Бродами і залишали різноманітну техніку, в тому числі масово це були велосипеди. І от, власне, з одних з горищ, з Підбродів, цей велосипед сюди приїхав. Що таке велосипед? Два колеса, педальний вузол, ланцюг. І фактично нічим велосипеди один від одного не відрізнялись, хіба розмірами. Тобто ми можемо подивитися, що це був дитячий велосипед чи дорослий велосипед, або вже, як ми сьогодні розглядали, велосипеди спеціального, в даному випадку, військового призначення. Фактично, великих відмінностей не було, це могла бути відмінність в якості цих деталей, з яких він збирався. З часом до колеса, як називали велосипед, встановлюють мотор. На вулицях міста з'являються перші мотоцикли. Власники їх, в основному австрійські офіцери, дозволяли собі їздити навіть тротуарами і влаштовувати перегони посеред вулиць. Улани-мотоциклісти дуже швидко ганяли новим парком. Це сьогоднішній старий парк. Чим наводили жах на городян, які прогулювалися в ньому. Мотоцикли тоді швидко завойовують популярність. Мотоцикли, які почали випускатися до війни, це були мотоцикли ДКВ 100. Вони фактично були такою родоначальницею малокублатурних мотоциклів, ця фірма. І після війни вони настільки розширилися, настільки була вдала модель, що вони виготовлялися різноманітними заводами по цілому світу. Власне, практично з найменшими змінами в конструкції від першочергового його вигляду. Цей мотоцикл був надійний, простий. Ну, як тепер кажуть, не вбиваємо. Тобто, фактично, люди на ньому їздили по всяких дорогах, і сам їхав, і вдвох їхали. Це є основна його відмінність – це простота конструкції при досяганні ним хороших динамічних якостей.
Група людей захотіла зробити техніку. Вони взяли раму чи основу від одної техніки, двигун від інакшої, попробували щось комбінувати. Я думаю, що все-таки ДКВ – це були ті мотоцикли, які були найбільш поширені, тому що вони були масові. Свій невеликий автопарк у Тернополі на початку ХХ століття мають пожежники. На Галичині їх називали фаєрманами. Спочатку для гасіння пожеж вони використовували віз та бочку з водою. Згодом придбали спеціальний автомобіль, а потім і кілька. Наприкінці 19 століття на службі магістрату були пожежна служба, садівники, візники. Коней, які раніше служили в пожежній службі, розпродали. Ці тварини заводили в ступор нових власників, оскільки, зачувши сигнал пожежі, бігли в напрямку до магістрату. Автомобілі у Тернополі були предметом небаченої розкоші. У першій половині ХХ століття різниця між дуже бідними і дуже багатими була незрівнянною у порівнянні з нашими часами. Бідний був буквально голодний і босий, а багатий жив театральним життям і навіть не дивився у сторону бідного. Поява у Тернополі перших автомобілів стала знаковою подією для міста. У вересні 1923 року місцевий магістрат придбав за 40 мільйонів польських марок та лаурін Ед Клемент. У Державному архіві Тернопільської області є на збиранні справа за списком автомобілів і мотоциклів, зареєстрованих у Тернопільському воєводстві. У власності управи Тернопільського воєводства був автомобіль Бьюік з номерним знаком 9005, п'ятимісний. Також магістрат Тернополя мав у власності Фіат санітарного призначення, п'ятимісний, з номерним знаком 9010. Крім того, був і приватний транспорт, і, зокрема, я би хотів відмітити, також автомобіль доктора медицини, лікаря-фтизіатра, громадського діяча Свистуна Богдана, який проживав в Тернополі на вулиці Міцкевича, 3. У нього у власності був автомобіль «Прага» з номерним знаком 9033. Це ми говоримо про те, що Тернопіль – це була частина такого європейського міського простору. У Тернопільському воєводстві стану на 1933 рік було зареєстровано 625 транспортних засобів. Власниками були як і організації урядового значення, так і приватні особи. У більшості за національним складом поляки і євреї. Але, крім того, і українці також володіли транспортними засобами. Найпоширеніші марки авто у 30-х в Тернополі – Форди, Фіати, Шевроле, Сітроєни, БМВ, Татри, Б'юйки. Хто перші власники автомобілів у Тернополі? Достеменно відомо, що серед перших автовласників в нашому місті був Володимир Линкевич, доктор, мер міста і викладач гімназії Цегельський. Автомобілі були не багатьох фірм, тоді взагалі не багато фірм випускали автомобілі, і вони відрізнялися все-таки тим своєю технічною такою відмінністю. Були автомобілі більш старого типу, а були вже більш сучасні на суцільному кузові. Взагалі тоді автомобілів було небагато в Україні. Звичайно, що машини були тоді пристосовані для тих умов їзди, які існували в той час. Це відсутність доріг, відсутність достатніх технологій, щоб ці машини їхали швидше. Звичайно, ми розуміємо, що автопром розвивається постійно. І якщо зараз дивитися на цю машину, можна велику хвалу сказати тодішнім конструкторам, хоча б в плані міцності цих машин. Тоді машина робилася для сім'ї, для довшого використання. Тому, відповідно, в першу чергу велика увага приділялася самому кузову, цій основній несучій частині, яка буде витримувати всі навантаження, які машина буде переживати за свою історію. Друге – це двигуни. Звичайно, вони не такі економічні, як зараз. Вони не такі потужні, але вони просто надійні. Прості і надійні в експлуатації, в використанні повсякденному. Любий водій міг в будь-який час цю машину відремонтувати. Автомобільна промисловість – це передова промисловість. І інженери завжди стараються там іти
не просто в ногу з часом, а його випереджувати. Допустимо, якщо ми зараз подивимося на автомобілі, постійно багато новинок, відповідно, і тоді були новинки. Я би, напевно, з тодішніх новинок відзначив все-таки перехід з прихованого колеса на суцільно-стальний диск. Я би зауважив поступ французьких виробників, котрі зробили передній привід. І, відповідно, тоді почалися серйозні зміни в підвісці автомобіля. Це з таких більш жорстких варіантів старалися придумати максимально якусь комфортну підвіску, вдосконалювати власну систему амортизації. Стати власниками авто можуть лише заможні городяни. Представники інтелігенції – багаті землевласники. Це не був просто засіб пересування. Це був дійсно річ, яка показувала, що людина може собі це дозволити, тому що не було ще ні інфраструктури для пересування. Просто це була, з одної сторони, мода, а з другої сторони, статусність. І, відповідно, якщо говорити, напевно, власне, про цю машину, про BMW 321, немає таких точних даних, але можемо припустити, що це на ціле місто було таких 10-20, може, автомобілів, не більше. На ціле, напевно, квартал одна людина мала таку машину, і це переважно був там визначний лікар, визначний будівельник, визначний торговець. Тому це були дуже знані і відомі на цих теренах люди. А заможна людина вже купувала новий автомобіль. Тим більше він передбачає обслугу, він передбачає водія, він передбачає доступ до мастильних матеріалів, до заправки. Це не було все так просто, як зараз є. Яким тоді був рух вулицями Тернополя? У 1933 році у Тернополі штрафували за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, маємо виписку з справи про те, що Ігнат Коронович змушений був сплатити 1 злотий. За порушення правил дорожнього руху. Розвиток автотранспорту вимагав і спеціалізованого навчання. У Тернополі почали роботу курси водіїв. У середині 30-х років 20-го століття в Тернополі діяли курси з підготовки водіїв. І у 1934 році нам відомо про те, що іспит успішно склали 36 майбутніх водіїв. Тернопіль початку 20-го століття – прикордонне місто Австрійської імперії. І хоч новинки автопрому доходили сюди не одразу, автовласників до Другої світової війни стає все більше. Подальший розвиток зупинила війна.